Вітаємо на каналі TechFinoGames. Різдво вже на носі, та настрій українців не можна назвати святковим. На те є свої причини – суб'єктивні та об'єктивні. Тому ми зібрали найцікавіші зимові ігри, у яких ви зможете трішки відволіктись від проблем та можливо навіть пізнати магічний дух Різдва. Не забувайте підтримувати канал вподобайкою та коментарем. А якщо ви новенький, то підписуйтесь та ставте дзвіночок, бо попереду ще більше нових та цікавих відео. Почнімо з класики. Max Payne. Шутер від третьої особи, виготовлений студіями Remedy Entertainment та Rockstar ще у 2001 році. Ви граєте за Макса Пейна, копа по боротьбі з наркотиками, якого підставили у вбивстві кращого друга. Переховуючись від поліції, Макс виходить на слід людей, котрі вбили його дружину та новонароджену дитину. Різдвяний настрій. Можливо, це не надто святкова гра, але відчуття зимової хурделиці у нуарному сеттінгу теж дасть вам цікавий досвід. Розробники надихалися гонконгськими бойовиками та нуар-стилем з використанням графічних новел як катсцен, що дозволило створити цікаву атмосферну історію та оригінальні механіки. Наприклад, найголовніша ознака Макса Пейна – це ефект Bullet Time – уповільнення часу під час перестрілок, що звичайно було алюзією на Матрицю. Гру хвалять за епічні перестрілки та глибокий психологічний сюжет. Радимо ознайомитись з легендарною грою, тим паче вона доступна на всіх платформах, включаючи iOS та Android, так що будете мати чим зайнятися під час відключень. Дивно, що наступної гри Elder Scrolls 5 Skyrim ще немає на мобільних платформах, враховуючи скільки раз Тодд Говард перепродав цю гру. Skyrim – рольова гра від студії Bethesda, та я впевнений, ви це і так знаєте. Це одна з найпопулярніших та впливових ігор минулого десятиліття. Попри непоганий сюжет, дослідження ігрового світу все одно залишається в пріоритеті. Нелінійний ігровий процес, різноманітні квести, прокачка персонажа, самостійне обрання стилю гри, бійки з драконами – це і є Skyrim. Валити монстрів в снігу можна і в God of War. Найкраще під це підходять гра 2018 року та цьогорічна новинка Ragnarok, де як не тут ви зможете відчути справжній холод Фімблвінтера, великої зими зі скандинавських міфів. А в подарунок отримаєте прекрасну історію та чудові бої. На жаль, пограти у бога війни Ragnarok зможуть лише власники PlayStation 4 та 5, зате перша частина вже вийшла на ПК. Наступна гра теж вже вийшла на ПК-платформі – Людина-павук Miles Morales. Проміжна гра між першою та другою частиною, на яку ми вже чекаємо з нетерпінням. Зимовий Нью-Йорк виглядає прекрасно, особливо коли переміщаєшся на павутині. Гра має всі фішки оригіналу. Польоти на павутині, хороша боївка з використанням гаджетів, сюжет спірний, але дає саме те, чого ми хочемо – почуття свята. З власного досвіду хочу порекомендувати пограти у Long Dark. Чудовий симулятор виживання від канадців з Hinterland, частина з яких діти емігрантів з України. Саме тому у грі присутня повна українська локалізація, що, звичайно, дуже приємно. Довга темрява має два режими – сюжетний та пісочниця. Сюжетна кампанія розказує історію чоловіка, який має знайти свою дружину у зимовому лісі після падіння літака. Та це буде дуже непросто. Ви повинні слідкувати за теплом, їжею, водою, знайти зброю для захисту. Якщо чогось буде бракувати, ви ризикуєте загинути, а небезпека у тайзі на кожному кроці. Також нещодавно вийшло нове оновлення, тож якщо давно не заходили, саме час повернутися у крижану канадську тайгу. Є у нашій підпірці і наші ігри. Metro Exodus від української компанії 4A Games. Так, граємо ми за русского Артема в справжній руській Москві, в болоті, що викликає рвотні рефлекси. Але подивіться на це з іншого боку. Або подивіться наше відео про порівняння українських та російських ігор. Ми у постядерному Мордорі, або в тому, що залишилось. Стріляємо у живчиків. Декомунізовуємо тававіща Леніна. 4A Games передбачили майбутнє Росії ще у 2019 році, і вже тоді підпалили русачкам сраки. Що вам ще треба? Ще одна особиста рекомендація. Саме зараз я перепроходжу Бетмена Arkham Origins. І повірте, атмосфера Різдва тут на найвищому рівні. Події відбуваються у канун Різдва, тому по всьому Готему світяться гірлянди. Стоять ялинки, а на фоні грає різдвяна музика, в тому числі й український Щедрик, або ж Carol of the Bells.
перероблений під саундтрек Джокера. Боївка Бетмена – це витвір ігрового мистецтва, а бої з босами найкращі у серії. Чергова класика – Друга мафія. Прекрасна гра від наших друзів чехів. Звісно, не вся гра відбувається зимою, але коли це так, то краще швидше залазьте у машину та їдьте дрифтувати по вулицях Empire Bay. Non-Master версія піде навіть на слабких машинах. Тим паче, якщо любите кримінальні історії та водити ретро-машини, це просто ідеальний варіант. Третій Assassin's Creed теж не весь час притрушений сніжком. Та все ж, можливість попаркурити по зимовому лісу Фронтиру та побігати по вулицях Бостона у вас буде. Ця гра вважається однією з найуспішніших у серії та найбільшою кількістю проданих копій. Третя частина – це золотий вік серії Assassin's Creed, та й попередня гра закінчилась на кульмінаційній зав'язці, тому всі чекали фіналу та відповідей на запитання. Ми про це ще обов'язково детальніше поговоримо у наступних відео. Після третьої частини вийшов Чорний Прапор, який вже направив серію у русло ігор Assassin's Creed без асасинів. Логічно. Класний соціальний стелс, непоганий паркур, хоч тут і невисокі будівлі, фінальна історія, яка примушує задуматись. Коротше, рекомендую. Якщо ви більше по хорорах, то можете зіграти у Until Dawn. Ми згадували цю гру у хеллоуінській підбірці, та згадаємо і тут. До світанку гра у стилі інтерактивного кіно з елементами survival horror. Чи зможе ваша група вижити у холодному зимовому лісі, втікаючи від Вендиго, вічного духу холоду та холоднечі? Перевірте свої скіли виживання, відчуйте справжню американську зиму та доживіть до світанку. Наступну гру ви могли бачити на фоні у якихось розмовних відеороликах, а не знати її назви. Steep – справжній симулятор екстремальних зимових видів спорту. Чудово підійде, щоб розслабитись, включити музику та кататись на лижах чи сноуборді, насолоджуючись прекрасними гірськими пейзажами. Якщо цього року не можете поїхати в Буковель, то Steep приходить вам на виручку. Остання гра – чергова особиста рекомендація – Frostpunk. З цією грою я познайомився на роздачі в Epic Game Store, а згодом полюбив, роблячи відео про польські відеоігри. Так, ця гра створена поляками та дозволяє вам повести свій народ до процвітання. Але це буде вкрай важко, світ покрила зимова крига, тому прийдеться пройти нелегкий шлях, знайти тепле місце та організувати власну державу, приймаючи важкі неоднозначні закони і організовуючи виробництво. Frostpunk виконаний у стилі стімпанк, епохи парового двигуна, що створює особливу атмосферу. Додайте до цього завивання завірюхи, крижаного снігу та отримайте новий унікальний ігровий досвід. На цьому все. Команда Tech Final Games бажає вам провести різдвяні свята у колі родини. На мить забути всі негаразди та далі стояти нескорено заради майбутнього нашої країни. Не забудьте підтримати нас вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже важливо. Та пам'ятайте, після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Ще обов'язково почуємося.